Ігор Лукинів безкоштовно отримав двокімнатну квартиру в Крихівцях. Чоловік – учасник Революції Гідності. Протягом 14-15 років – волонтер. У 2016 та 17 роках воював в Авдіївці, Мар'їнці, Зайцевому у складі тактичної групи «Сапсан». Десь під сознанням вірив, але не думав, що сьогодні просто в шоці. Живу в тещині хаті, теща, двоє дітей, якась менша інвалід, ДЦП. 15 років не ходить, не говорить. Володимир Радик сьогодні отримав пільговий сертифікат на купівлю квартири. Він захищає країну з 2014 року, до сьогодні воює в Нацгвардії. Отримав квартиру, дуже вражений, дуже щасливий. Насправді хотілося вірити про це, а тут такий подарок на Новий рік нам зробили. Ми живемо з дружиною, живемо в зйомній квартирі. Чекаємо на поповнення. Заступник голови правління міської асоціації учасників АТО Василь Андрієв розповідає, що цьогоріч вперше замість земельних ділянок у селах давали квартири. В планах продовжити співпрацю з крихівцями, а також залучити до цих проєктів села Черніїв та Вовчинець. З самого початку така задача – 300 квартир. Я вже зазначав, що багато хто про це навіть собі не міг подумати чи повірити, але ми, в принципі, йдемо до поставленої мети. І знаково, що ми сьогодні перетнули позначку за 200 квартир, тобто 216 закрили. І ми надіємося, що ми протягом 20-го року, а ми в цьому, в принципі, впевнені, є напрацювання, є домовленості і з інвесторами, і з міською радою, і з навколишніми селами, що ми це питання закриємо. Програма «Житло воїнам АТО та соціум» діють 3 роки. За словами заступника голови правління міської асоціації учасників АТО Василя Андрієва, за цей час атовці отримали 216 квартир, 161 з них – безкоштовно. Цьогоріч близько 60 учасників бойових дій отримали документи на власне житло. Наталія Олексієнко, Андрій Шостикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.